Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Срібло баскетболістів СумДУ в чемпіонаті України серед студентів. Перемога студента сумського інфізкульту Олексія Барути на молодіжному чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Бронза випускниць цього ж навчального закладу Катерини Великодної на чемпіонаті світу зі спортивної аеробіки. І високе спортивне звання ще одного студента Інституту фізкультури педуніверситету Лучника Івана Кожокара. Перемоги сумчанки Юлії Профіс на львівському напівмарафоні, а Івана Редкача на професійному боксерському ринзі в Лос-Анджелесі. Невдачі агробізнесу ТСК і Вікторії в чемпіонаті і розіграші Кубка України серед аматорів – от про що. І не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Наприкінці минулого тижня чемпіонат студентської баскетбольної ліги України досяг своєї кульмінації. В Запоріжжі чинний володар титулу команда Національного технічного університету приймала сумських політехніків, вихід яких до фінальної частини вже можна було розцінювати як безперечний успіх. Вже у дебюті першого з двох матчів запоріжани доклали максимум зусиль для того, аби приголомшити своїх суперників. І це їм вдалося – 31-10. Майже з точністю до навпаки сумчани відігралися у другій десятихвилинці 41-31, відстали налічене очко у третьому періоді 29-28 і мали три очки переваги у заключній десятихвилинці, але цього виявилося замало для загального успіху – 117-108 на користь ЗНТУ. 35 очок приніс своїй команді лідер атак політехніків Андрій Кожем'якін, 29 у активі Ігоря Стародуба і 23 у капітана сумчан Віталія Ігнатченка. Дива не сталося і у повторному матчі фіналу наступного дня. Рівний початок з невеликою перевагою сумчан – 21-19. Рівна боротьба у другій чверті, за хвилину до завершення якої господарі здійснили 10-очковий ривок і на перерву команди пішли за рахунку 51-38 на користь ЗНТУ. У другій половині матчу запоріжани контролювали перебіг подій на майданчику і не лише утримували політехніків на безпечній для себе відстані, а й поволі збільшували відрив від сумчан, який на момент фінальної сирени сягнув 24 очок – 105-81. Та ж трійця, що і у першому матчі, була кращою у складі нашої команди. Ігор Стародуб – 24 очки, Андрій Кожем'якін – 23, Віталій Ігнатченко – 19. Звичайно ж, хотілося більшого, враховуючи той нелегкий шлях, який підопічні Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова подолали на шляху до першого фіналу в студентських чемпіонатах України. Програли, але ж програли чинному володарю почесного трофею, і срібні медалі стали достойною нагородою баскетболістам Державного університету за напружений і вельми успішний сезон. Крім того, Андрій Кожем'якін визнаний кращим нападником чемпіонату, а Ігор Стародуб одержав приз кращого захисника. Шосткинець Іван Редкач певною мірою реабілітувався перед своїми оболівальниками за дві поспіль поразки від Аргеніса Мендеса і Джона Моліни, вигравши 9 червня в Лос-Анджелесі восьмираундовий поєдинок проти Брайана Джонса у напівсередній вазі. Судді одноголосно віддали перевагу українцю 79-73, 78-74 і 77-75. Ця перемога 20-та у його професійній кар'єрі, 16 з яких здобуті достроково. Про 4 поразки і одну нічию Редкач не хоче згадувати, найближчим часом обіцяючи шанувальникам свого боксерського таланту один з чемпіонських поясів. Дві бронзові нагороди дісталися сумчанам на чемпіонаті України з боротьби дзюдо серед юнаків і дівчат віком до 16 років, який приймала столиця України, який зібрав на татамі майже 550 юних дзюдоїстів з 24 областей України. Рахел Супікян зійшов на третю сходинку п'єдесталу у вазі 55 кілограмів, Владислав Беседовський став третім у ваговій категорії 66 кілограмів. Студент Інституту фізкультури педуніверситету Олексій Барута в турецькому Істанбулі став чемпіоном Європи з вільної боротьби серед молоді віком до 23 років у ваговій категорії 70 кілограмів. Вихованець Анатолія Гуральського з Українки на Київщині у стартовій сутичці не помітив на килимі угорця Ботанда Голіаса 10-0, у чвертьфіналі дотиснув непоступливого азербайджанця Панаха Іліашлі 6-5, у напівфіналі перед ним капітулював вірмен Геворг Мкеян, а у вирішальному протистоянні Барута здолав відчайдушний спротив турка Енеса Услу, якому зазвичай допомагали не лише рідні стіни, з рахунком 4-0.
Другу сумську нагороду чемпіонату світу зі спортивної аеробіки, який завершився в португальському містечку Гімаранж і зібрав ледь не 300 атлетів з 34 країн планети, виборола випускниця Інституту фізкультури, вихованка кандидата наук з фізичного виховання і спорту, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури педагогічного університету Оксани Дубинської, майстер спорту міжнародного класу Катерина Великодна. Разом з сімома подругами по збірній України вона стала бронзовою призеркою у розділі «Аеростеп». Нагадаю, торік Катерина стала четвертою на Всесвітніх іграх і піднялася на третю сходинку п'єдесталу пошани Європейського чемпіонату. А кількома днями раніше ще одна вихованка Оксани Дубинської, Анастасія Курашвілі, стала віце-чемпіонкою світу у індивідуальних змаганнях серед 15-річних дівчат. Новини з тренувального табору жіночої національної збірної України з біатлону, яка завершує збір в Чернігові і готується до другого вже у білоруських Раубичах. Випускник Інституту фізкультури педуніверситету, призер чемпіонату світу у естафеті Олександр Біланенко став одним з тренерів жіночої збірної команди. За словами олімпійських чемпіонок Сочі сестер Семеренко, атмосфера в команді нормальна, робоча, з новим наставником Андрієм Прокуніним всі біатлоністки знаходять спільну мову. Увагу старший тренер приділяє усім рівну, улюбленець у нього немає. Нагадаю, що ще одна олімпійська чемпіонка Сочі Юлія Джима побажала літню підготовку провести зі збірної Словенії, яку тепер тренує колишній старший тренер жіночої збірної команди України Урош Велепець, а уродженка Сум Анастасія Меркушина буде готуватися до сезону 2018-2019 під керівництвом свого батька Олега Меркушина. У Харкові відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків і дівчат віком до 16 років. Серед переможців і призерів є і наші земляки. Так, романчанин Євген Худалій святкував перемогу у бігові на 400 метрів з бар'єрами 57,49 і став срібним призером на цій же гладкій дистанції без бар'єрів 54,41. Микола Рощак Сумського району виграв змагання скороходів на дистанції 3000 метрів 14,29,11 секунди. Дмитро Богославець з Ромен здобув срібло у бігові на 2000 метрів з перешкодами 6 хвилин 36,25 секунди. Медаль також гатунку у конотопському спису медальника Олександра Чепеля з посереднім результатом 34,83 спис вагою 0,5 кілограма. І білопільчанки Валентини Авраменко метання кілограмового диска 35 метрів 95 сантиметрів. Сумчанка Юлія Профіс минулого вікенду святкувала перемогу на третьому за ліком львівському напівмарафоні, пробігши дистанцію за 1 годину 19 хвилин 18 секунд і не дотягши лічених 7 секунд до рекорду траси. Зі старту лідером стала наша землячка, уродженка Охтирки, нині харків'янка Тетяна Вернигор, а до позначки 10 кілометрів її обійшли Юлія Профіс і Марія Гудак. Остання у підсумку стала срібною призеркою, година 19.41, а Вернигор замкнула трійку призерок, 1 година 20 хвилин і 16 секунд. Новоспечений триразовий чемпіон України серед юніорів зі стрільби з лука у Львові, студент Інституту фізичної культури і педагогічного університету Іван Кожокар днями одержав посвідчення майстра спорту міжнародного класу. Цього високого спортивного звання підопічний заслуженого тренера України Євгена Солоненка, нагадаю, удостоєний за перемогу у особистих змаганнях юніорів на зимовому чемпіонаті світу у американському Янгтоні, де він до індивідуальної чемпіонської нагороди додав ще і срібло у командних змаганнях. На хокейному стадіоні у парку «Казка» в Сумах відбувся чемпіонат України з хокею на траві серед 13-14-річних юнаків. Перемогу здобули вінничани, вигравши у всіх своїх суперників зі співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 20-1. Шусткінська «Барса» зі сріблом, поступившись чемпіоном з мінімальним рахунком і обмінявшись голами з коростенським «Спартаком». Він, до речі, став лише четвертим, а бронза дісталася команді з «Дюшор-Динамо» з обласного центру, яка програла 1-4 вінничанам і 2-3 шосткінцям, вигравши 4 зустрічі. А вчора на тому ж хокейному стадіоні у парку «Казка» почалися матчі четвертого туру чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд, які триватимуть до 15 червня. Першого дня чинний чемпіон України сумчанка, заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, провела майстер-клас для землячок з Інституту фізкультури педуніверситету, вигравши матч 9-2. А бориспільський «Колос» не менш впевнено в суху 8-0 засмутив сумських динамівок.
Сьогодні бориспільчанки зустрічалися зі студентками інфізкульту, а центральний матч туру «Сумчанка-Колос» запланований на четвер, 14 червня, на 11 годину 30 хвилин. Жіноча збірна України з футболу 8 червня зазнала нищівної поразки 1-5 від команди Данії у відборі до Чемпіонату світу 2019 року. Рахунок, до речі, міг бути значно більшим, але відмінно, незважаючи на 5 пропущених м'ячів, зіграла наш голкіпер, випускниця Інституту фізкультури педуніверситету Катерина Самсон, якій вдалося навіть взяти один з двох пенальті, призначений арбітром матчу, у ворота українок. Вчора на тій же Львів-арені українки зустрілися зі збірною Швеції і стали автором сенсації, вигравши у одноосібного лідера групи 1-0. З 10 очками команда Володимира Реви зберігає принаймні теоретичні шанси на друге місце у групі, а з ним і шанси пробитися до фінальної частини жіночого мундіалю. Руменський агробізнес ТСК на своєму полі стадіону імені Окіпного першим зіграв свій чвертьфінальний матч аматорського чемпіонату України з футболу з Соснівським Рочином зі Львівщини. І програв срібному призеру чемпіонату Львівської області 0-2, втративши будь-які шанси на продовження боротьби за почесний трофей, адже учасники на півфіналі визначалися за результатами одного матчу. А от Вікторія з Миколаївки на Білопільщині, яка у матчі відповіді фіналу розіграшу Кубка України з футболу серед аматорів на виїзді суперничала з ЛНЗ «Лебедин» Черкаської області, переграла господарів 2-0. Андрій Нелін забив з пенальті, В'ячеслав Акімов – зі штрафного. Але не команда Артема Радіонова стала володарем почесного трофею, оскільки перший матч в Миколаївці з рахунком 3-0 виграли черкащани. Натомість у перенесеному матчі чемпіонату Сумщини з футболу Вікторія з таким же рахунком 2-0 виграла у Кролівця. Верхньосировецький ЛС Групу такий же спосіб позбавив трьох турнірних очок Глухівського Велетня. Згаданий мною Кролевець реабілітувався за програш Вікторії перемогою над Толиголовцем 2-1, а Сніжківський Гранум у боротьбі здолав спротив шостки з рахунком 3-2. На чолі турнірної таблиці ЛС Груп з 9 очками після 3 перемог поспіль. У Вікторії 6 очок і вона друга, зігравши 2 матчі. Стільки ж у Кролевця, але після 3 ігор. Не за горами початок літнього відкритого чемпіонату обласного центру з міні-футболу. Якраз перед ефіром програми «Спорт-ревю» у прес-центрі футбольного центру «Барса» мало завершитися жеребкування учасників чемпіонату у 2 лігах – вищій і першій, а також формування календаря. Більшість матчів відбудуться у вечірній час робочих днів на штучних полях «Барси». Окремі поєдинки Асоціації футзалу Сумщини проведе на Лучанському майданчику, так що шанувальникам «Гри мільйонів» буде зручно спостерігати за боротьбою кращих міні-футбольних команд Сумщини. Перший ігровий день, до речі, запланований на понеділок 18 червня. І додам, що усі призери і фаворити минулорічного чемпіонату вже готові почати боротьбу за нагороди. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину червня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!